Отже, 19-та у столиці. В студії Олег Сикіпкало готовий до новин із новинами. Далі в випуску будемо говорити про таке. Перебудова майстерні, яка вбила жінку. Що стало причиною трагедії, ще належить з'ясувати. Але у столиці вже призначили велику перевірку гаражів. 7 мільйонів українців потенційно не зможуть скористатись конституційним правом обирати президента через прописку. Куди підуть їхні голоси? Весна приміряла зимові шати, столицю засипало рясним снігом. Що буде з погодою на завтра і коли чекати справжнього тепла? Ну і найтепліша новина. Кандидат у президенти України Олександр Мороз у себе на фейсбук-сторінці виклав фото письмової заяви про те, що знімається з виборів. Тобто попросив вважати, що він знявся з виборів. Причиною для такого рішення начебто став аналіз політрадою його партії виборчої кампанії. Її вони назвали, цитую, псевдодемократичною боротьбою олігархів з олігархами. І тому вирішили, що далі боротись недоцільно. Телефоном у нашій програмі «Київ Лайв» Мороз підтвердив своє рішення і сказав, що просто знімається з виборів не на чиюсь користь. Учасники понад 60 протестних груп Києва під МВС вимагають покарання тітушок, що здійснили замах на відомого борця проти незаконних забудов і нищення культурної спадщини Сергія Мельниченка на порозі власного будинку. Поруч із ними зараз перебуває наш журналіст Арман Лазарян. Вітаю ще раз, Армане. Чи є реакція правоохоронців на звернення активістів? Вітаю, Олексо. Дійсно, тут десятки активістів зібралися, щоб протестувати проти злобудовників, так мовити, представників тих підприємств, які проводять будівництво у столиці незаконно. Прошу оператора показати, зараз дуже багато активістів чекають офіційної відповіді та спілкуються з представниками Міністерства внутрішніх справ. Також ще одним привідом для обурення активістів послугував і напад невідомих. 7 осіб накинулося на правозахисника, який вже понад 10 років захищає права мешканців будинків проти злобудовників. На нього напали біля його власного будинку, і правоохоронці чомусь прокваліфікували це як легкі тілесні ушкодження, хоча на нього нападали із металевими предметами. Наразі представники Міністерства внутрішніх справ все ж таки перекваліфікували справу, про що й повідомили зараз активістам. Сказали, що це кваліфіковано вже як хуліганство, тож з приводу такої правоохоронної бездіяльності активісти можуть бути спокійні. Все в Міністерстві внутрішніх справ відреагували коректно, а все ж активісти вимагають і надалі продовжувати розкриття справ, завершення справ. Нагадаю, тільки у Києві незаконних таких будівництв нараховано понад 200 об'єктів, а жодної справи, точніше, не те, щоб жодної, але дуже повільно вони, на думку активістів, розслідуються. Тож вони вимагають і далі продовжувати ці провадження. Студія. Дякую тобі, Армане. Почули тебе. Отже, головної мети досягли мітингувальники. Справу перекваліфікували як найбільш тяжку. Ми ж йдемо далі. Одна жінка загинула, ще одна важко травмована внаслідок обвалу бетонних перекриттів будівлі на території залізничної станції Київ-Петрівка. Трагедія сталася сьогодні близько 11 ранку. За попередньою інформацією, власник вирішив добудувати другий поверх на старих бетонних плитах. На момент обвалу троє жінок, які працювали на будівництві, перебували у приміщенні. Яка попередня причина інциденту, дізнавалася Катерина Бенько. Раніше тут була СТО. Жінки, які проводили тут ремонтні роботи і постраждали під час обвалу плит, які не витримали навантаження і просто рухнули. Анатолій – охоронець території. Каже, давно тут не був. Сьогодні вперше за 2 місяці приїхав, а тут таке. Чоловік бачив на власні очі, як обвалилося бетонне перекриття. Він і викликав швидку. Грохіт був, звісно, сильний, грохіт, шум. Це нарушена технологія будівництва. Ну, неправильно зроблене старе перекриття і не соблюдена технологія його кріплення. Воно завалилося. Троє жінок прибирали приміщення гаражного боксу після будівельних робіт. Коли зайшли всередину, на них впала плита перекриття. На комплексі СТО проводились будівельні роботи, наращувалася висота даного СТО. Нарастили стіни, перекрили плитами перекриття, і частина цих плит упала. О
одна з потерпілих дорогою до лікарні у кареті швидкої померла. Іншу з травмою голови та переломом гомілки госпіталізували до лікарні швидкої допомоги, де її прооперували. Третя відбулася переляком. Коли ми прибули на місце, женщин якраз вже передали в скорую допомогу, ми почали розвідку робіт, і коли прийшло обладнання потрібне для робіт, ми починаємо роботу по розрішенню експертів. За допомогою крана рятувальники розбирають всі аварійні плити, а правоохоронці встановлюють власника гаража, щоб з'ясувати всі обставини. Вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 2 статті 271 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства про охорону праці. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Тим часом «Укрзалізниця» заявила, що території і приміщення, де сталася трагедія, не належать до її власності, а потерпілі не є співробітницями компанії. Натомість перший заступник голови КМДА Микола Поворозник доручив комунальним службам впродовж місяця обстежити столичні гаражні кооперативи, а насамперед провести комплексну перевірку технічного стану СТО на Новокостянтинівській. Катерина Бенько, Євген Степанов, телеканал «Київ». Хвиля анонімних мінувань накрила сьогодні столицю. Зранку повідомлення від невідомого надійшли про вибухівку на Майдані Незалежності. Пізніше правоохоронцям довелося евакуювати відвідувачів та персонал на з 3 торговельно-розважальних центрів. Серед них «Гулівер», «Скаймол», «Україна» та клуб «Стереоплаза». На місце виїжджали медики, пожежники, поліція та вибухотехніки. Кабінет міністрів доручив перевірити Державіаслужбу, Украерорух та прикордонників щодо порушення закону України через прямий авіапереліт Юрія Бойка з України в Росію. Про це йшлося сьогодні на засіданні уряду. Зокрема, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков обурився, чому всупереч забороні авіаційного сполучення між РФ та Україною 22 березня Бойко разом з кумом президента Росії Віктором Медведчуком здійснили прямий переліт до Москви. Ми всі знаємо, які переговори вів пан Бойко в Москві. Антиукраїнські. Я хочу поставити це питання і отримати на ньому відповідь. Хто із державних чиновників приймав рішення в порушення заборони створити такий комфорт для людей, які в Москві з прем'єром Медведєвим обговорюють антиукраїнські питання? Буде зареєстроване провадження про незаконний перетин кордону, але питання є не тільки до аерослужби, але до прикордонної служби, яка випустила цих осіб всупереч встановленому порядку. Тим не менше, провадження буде зареєстровано і законна реакція не забереться. На даний момент в окупованому Криму російські силовики вже затримали 20 кримських татар. Їх російські спецслужби підозрюють у причетності до організації «Хізбут-Тахрір». Про це повідомив журналіст Антон Наумлюк з посиланням на прес-службу управління ФСБ по Криму і Севастополю. Нагадаю, сьогодні від ранку в анексованому Криму ФСБшники проводять масові обшуки у будинках кримсько-татарських активістів. Адвокат Микола Полозов назвав це акцією залякування кримських татар. Адвокатів до обшукуваних не пускають. В МЗС України повідомили, що ці обшуки можуть стати початком нової хвилі судових переслідувань кримських татар і закликали міжнародну спільноту негайно відреагувати на дії російської окупаційної влади. Тим часом омбудсмен Людмила Денісова заявила, що більшість затриманих їздили на судові засідання до Ростова-на-Дону передавати передачі та відвідувати політв'язнів. Від початку доби ворог 7 разів порушив режим припинення вогню на Донбасі, 6 разів застосувавши озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Зокрема, російські окупанти застосували міномети калібрів 120 та 82 мм, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під ворожий вогонь потрапили Опитне, Гнутове, Чермалик, Луганське, Новоолександрівка та Кримське. Втрат серед наших бійців не було. 18 752 новобранці призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Таке рішення сьогодні ухвалив уряд. Із них 9 тисяч служитимуть у Збройних силах, 600 осіб призвуть до Державної спеціальної служби транспорту, 4 тисячі юнаків підуть служити до прикордонників і 5 152 новобранці поповнять лави Національної гвардії. Понад 4 тисячі заяв на сьогодні отримали правоохоронці про порушення виборчого законодавства. Із них понад 2 тисячі повідомлень про незаконну агітацію та 656 про підкуп виборців. За фактом порушили
порушень у поліції відкрили 222 кримінальні справи. В МВС запевнили, що зробили максимум, аби не допустити шахрайства на виборах, однак не виключають, що 20% голосів спробують сфальсифікувати через неявку виборців. Немає шансів сьогодні такого виду шахрайства, як каруселі. Я не буду розшифровувати, що це таке. Я скажу, що сьогодні цього немає. Немає шансів такого виду шахрайства, як колони автобусів з відкріпними талонами по різних дільницях голосування. Цього теж сьогодні не відбудеться. Немає шансів голосувати мертвим душам. Ми нарешті мінімізували оті загрози, які є, підкупу виборців. Нестандартна поведінка під час передвиборчої кампанії. Ми підготувалися до дня виборів і, як ви вже знаєте, наш штаб координаційний, зараз оперативний, координаційний, зокрема, працював дійсно на випередження. Майже 7 мільйонів українців мають проблеми з реєстрацією місця проживання, а відтак і під час виборів. Такі дані загальнонаціонального дослідження оприлюднили під час прес-конференції представники громадської організації «Зміна. Центр прав людини». Близько мільйона українців взагалі не зможуть проголосувати. Чому їхні голоси не мають значення? Сюжет Наталки Білогурової. Немає прописки, немає права голосу. Такі реалії виборчого законодавства в Україні. Люди без офіційного місця реєстрації вибувають з державного реєстру, а таких сьогодні майже мільйон. За офіційною статистикою, 996 тисяч громадян, які зняли з реєстрації, не мають виборчої адреси. Тобто, фактично, місце реєстрації визначає конституційне виборче право обирати. Це неправильно. На мою думку, це не конституційно. Нам дуже багато телефонували дійсно людей, в яких зараз немає зареєстрованого місця проживання. І більшість серед тих, хто до нас телефонував з цієї категорії, це були студенти, молодь, люди, які навчалися і були зареєстровані в гуртожитках після закінчення інститутів, вони втратили цю реєстрацію. Таким людям пропонують звернутися до центрів реєстрації безпритульних, але їм доведеться там жити. Натомість переважна більшість громадян без прописки працюють, платять податки, винаймають житло. Тож перспектива жити з безпритульними навряд чи їх привабить. Ми не можемо за декілька днів до виборчого процесу врегулювати це на рівні закону. Це, очевидно, неможливо. Але законопроект 6240 дає можливість нам прийняти певне проміжне транзитне рішення. Законопроект 6240, який вже два роки припадає пилом у парламенті, має врегулювати і питання з виборцями, які не проживають за місцем реєстрації. Ми можемо стверджувати, що щонайменше 3,3 мільйона наших співгромадян, дорослого населення України, громадян України, живуть не там, де вони зареєстровані. Всі вони мали змогу до 25 березня змінити місце голосування. Скористалися цим правом 315 тисяч українців. Але голосувати зможуть лише в першому турі. Аби підтримати свого кандидата в другому, процедуру необхідно повторити. Але це вдасться не всім охочим. Не будете працювати в відділі ведення за такий короткий термін. Крім тимчасової зміни місця голосування, в відділі ведення є своя робота, тому що ще треба формувати і списки виборців, отримувати всі відомості періодичного поновлення. Ще з більшими проблемами під час реалізації свого виборчого права стикаються внутрішньо переміщені особи, адже законодавство не враховує їхнього становища. На думку експертів, виборче законодавство потребує суттєвих змін. І вони сподіваються, що парламентарі таки почнуть їх вирішувати. Наталя Білогурова, Володимир Барков, телеканал «Київ». Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримали однокімнатні квартири у Києві. 24 сертифікати особисто вручив київський міський голова. Віталій Кличко зазначив, що цьогоріч на житло дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування з міського бюджету виділили 50 мільйонів гривень. Ще 14 мільйонів надійде як державна субвенція. Лише за останні два роки власники квартир у столиці отримали більше сотні осіб. Питання забезпечення житлом дітей-сиріт і надалі буде в центрі уваги міської адміністрації. І найближчими роками ми плануємо повністю ліквідувати, щоб такого взагалі поняття не було, черги на отримання житла для даної категорії киян. Наше завдання, щоб діти-сироти
та діти, позбавлені батьківського опікування, отримали житло відразу після входу в самостійне доросле життя. Вже майже місяць, як весна, і раптом сніг на голови киян. Сипало у столиці вночі, і вранці, і вдень, а наступної ночі обіцяють мороз. Як прибирали вулиці міста та коли чекати потепління – прогноз від Богдана Бур'яненка. На газонах лежить сніг, а повітря парує. Хоч на календарі кінець березня, погода трохи не весняна. Сльоти і холоднеча декого здивувала, а хтось був готовий до похолодання. Неожиданно якраз погодка. Хотілося вже потепліше мати, зняти зимню, чекати вже наслаждатися весною. Не ожидала, це було удивлення. Погода як погода, нічого особливого, холодно, хочеться тепла. Некомфортно, хотілося б тепліше, але всяку погоду треба сприймати як даність. В кінці марта всяке буває, так що нічого страшного. Одягнутися тепло і треба йти туди, куди тобі хочеться. Правильно? Все нормально. Сипати почало близько 4-ї ранку. Снігопад тривав до світанку. До зміни погоди дорожники були готові. Зночі снігоприбиральна техніка снувала містом. На чергуванні було 229 одиниць спецтехніки та 30 бригад для ручного прибирання. Ми будемо постійно стежити за станом покриття, буде виконуватися превентивна обробка, особлива увага буде приділятися штучним спорудам, мостам, естакадам, бруківці та тим вулицям, де проходить рух громадського транспорту. Допомогла автодорівцям і сама погода. Легкий морозець змінився плюсовою температурою і сніг почав танути. Хоча впродовж дня ще неодноразово виривалася хуртовина. Синоптики попереджають, попереду кілька холодних днів. Нічого абсолютно дивного в цьому немає, тому що ранньовесняні процеси, вони завжди дуже нестійкі і супроводжуються такими похолоданнями. Снігу випало не так багато, його зовсім мало, там 1-4 переважно сантиметри. На два дні ми чекаємо зниження температурного режиму, тобто 28-29 в нічні години навіть невеликі морози. Вже вихідними температура підніметься до 14-15 градусів, а дні будуть сонячними. За попередніми прогнозами, цей сніг був останнім цього сезону. Схоже, зима так яскраво прощається з киянами. Богдан Бринак, Едуард Таравський, Олександр Степанов, телеканал Київ. Що ж, на цю годину в мене все, але ми з вами не прощаємось. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21:00. Після блоку новин в ефір телеканалу Київ заходить Сергій Дойко з програмою «Київ Лайв». Ну, а саме зараз Євгенія Золотоверха про спорт, тож не перемикайте. В ефірі «Спорт. Моє вітання». 5 років, 9 місяців та 15 днів тривала каденція Василя Сачка у ролі наставника головного футбольного клубу Полтавщини. Саме такими словами починається інформація на офіційному сайті «Ворскле» про відставку наставника. Про те, що Сачка звільнять з поста тренера, чутки точилися вже давно. Причина – результати команди. Ворскла не потрапила до топ-6 команд української прем'єр-ліги. Під керівництвом Сачка полтавці тричі пробувалися у Єврокубки та вигравали бронзові нагороди чемпіонату. І слідом за київським «Динамо» заповнити паузу в чемпіонаті вирішили «Зоря» і «Маріуполь». Вони зіграли 2-2. Також зіграли контрольний поєдинок між собою на базі «Святошин», «Шахтар» та «Олімпік». Головний тренер гірників Пауло Фонсека зробив склад мішаним. Були і ті виконавці, яких не часто побачиш в офіційних матчах, і вони скористалися шансом заявити про себе. «Шахтар» виграв 4-0, «Олімпік» тримався довго, але на останній хвилині першого тайму пропустив від Фернандо. І по перерві забивали легіонери, НЕМ, ТТ, а вже у компенсований час Маркос Антоніо. Другий етап чемпіонату України «Шахтар» розпочне 3 квітня виїзним матчем з Олександрією. Того ж дня «Зоря» прийматиме «Динамо».
А у чоловічій баскетбольній суперлізі розпочалася чвертьфінальна серія плей-офф. Вона триває до двох перемог. Єдиний представник столиці – «Київбаскет» на цій стадії веде боротьбу з Миколаєвом. У цій парі кияни мали перевагу свого майданчика і скористалися нею. Так, у першому матчі чвертьфінальної серії вони перемогли «Корабелів» 82-70. У першій половині гри гостям вдавалося стримувати атаки господарів лідерські якості. Замість травмованого капітана Онуфрієва проявив Зотов. «Київбаскету» вдалося повернути собі перевагу лише у третій чверті. До кошика Миколаєва пристрілявся Павло Крутоус, який у підсумку став найрезультативнішим у матчі. А зробив переможні плани киян невідворотніми двома влучаннями з периметра носков. Наступний матч суперники зіграють у Миколаєві 29 березня. Ми все время йшли вперед і добивались поставленої задачі. Скажу одне, що в Миколаєві буде зовсім друга гра. Всі знають, як там тяжело грати. И будем максимально на нее настраиваться. Пищи для размышлений достаточно. За это короткое время попытаемся что-то исправить, но я уверен, что это будет другая игра. Мы едем за победу. Мы не откладываем ее на домашнюю, мы едем за победу. Ну, а наразі це все. До зустрічі.